В Україні знайшли собаку-психолога. Ну, точніше, собака стала психологом. Це прекрасна новина, тому що нам потрібно багато психологів всі в країні. У нас, ні, слухайте, це і смішно, і не смішно, тому що у нас важкі буремні часи, все нормально. От, значить, послухайте таку історію. Значить, Банана, зараз покажуть вам Банану, так звати іспанську водяну собаку. Він працює в команді служби з надзвичайних ситуацій Донеччини. Клас. І зовсім нещодавно Банана пройшла навчання і може працювати з дітьми. Не просто бавитись, лікувати їх, і це затверджено офіційно. Фахівці навчили собаку надавати психологічну, фізіологічну допомогу дітям з інвалідністю під час реабілітації. Та й взагалі, так розумію, всім загалом дітям, я думаю. Ну і тепер ця собака носить офіційний статус психолога. Слухай, насправді круто. Діти взагалі дуже подобається їм гратися з тваринками різними. І це така реальна форма терапії і психологічної допомоги. Чому і ні?